До аварійно-рятувальної служби надійшло повідомлення про те, що у ставку тоне людина. Рятувальники, які прибули за викликом, за лічені секунди спускають човен, дістають потерпілого, надають йому першу медичну допомогу і забирають у лікарню. Усе це – навчання. Попередження загибелі людей на водних об'єктах. Це проводиться відповідна робота в навчальних закладах, в місцях оздоровлення дітей, на автостанціях, тобто постійно проводиться масово роз'яснювальна робота щодо попередження загибелі людей. Цьогоріч вода на Рівненщині забрала вже 23 людські життя. Це менше, ніж торік, говорять рятувальники. Але все одно цифра жахає. Головною вбивцею стає річка Горинь. Всі нещасні випадки, які трапилися, це якраз трапилося, де немає рятувальних постів і де не визначені місця для купання. Всі ці випадки. Саме більше втопиться людей це в річках. Горинь, річка Горинь – це сама така річка, яка відвзяти, скільки в нас 23 чоловіки. В цьому році загинуло, от на річці Горинь загинуло 80%. Щоб не стати жертвою водної стихії, рятувальники радять купатися на обласних пляжах, яких нині в області 20, а також дотримуватися елементарних правил. Не запливати, наприклад, за буйки, наприклад, є розташовані спеціальні відведення місця, наприклад, за них забороняють запливати, ну і спеціальна є рятувальна служба, яка на це спостерігає. Наталія Круглик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».